Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Понад 18 тисяч нових захворілих на ковід за одну добу. В Україні це черговий антирекорд. Найбільше заражених в Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Львівській областях та столиці. Загалом за час пандемії корону діагностували у більше як 1 600 000 українців. У нашій області також фіксують збільшення захворюваності коронавірусом. За попередню добу на Дніпропетровщині також антирекорд. На коронавірус захворіли понад 1300 мешканців. В антилідерах Дніпро недугу виявили у 542 людей. Безрадісна ситуація з поширенням недуги також у Кривому Розі та Кам'янському. Кількість хворих, які знаходяться в лікарні Мечникова, стоїть на піку всіх тих хвиль захворювання, які були раніше. Зараз у нас 103 важких хворих, 16 відділені реанімації. Реанімація, яка була розрахована спочатку на 6, потім на 12 ліжок, зараз 16 пацієнтів. Вони вкрай важкі, вони не можуть жити без кисню. Сіновак вже в Україні. Літак з першою партією китайської вакцини приземлився вчора ввечері у Борисполі. На його борту було 200 тисяч доз для щеплення від ковід. Наша країна уклала контракт на постачання майже 2 мільйонів доз вакцини ще наприкінці 2020 року, але зареєстрували її лише 9 березня. На вакцину чекає 10-денний лабораторний контроль. Якщо все буде гаразд, її розвезуть по регіонах. Ця вакцина однодозна порівняно з тією, що ми використовуємо сьогодні, 10-дозною. Тому пріоритет буде виділено на маломобільну групу населення похилого віку, для того, щоб наші мобільні бригади проїжджали по місцях проживання людей маломобільних і провакцинували цією вакциною людей самих маломобільних, а також їх опікунів. І сьогодні ми маємо орієнтовну кількість таких людей – це 40 тисяч. Замість санаторної школи ліцей новий закон про повну загальну освіту ліквідував спеціалізовані заклади, де навчалися діти, які мали проблеми зі здоров'ям і потребували додаткових зручностей. На Дніпропетровщині було 6 таких шкіл. Зокрема, у Дніпрі працювали 3 спецінтернати для дітей з цукровим діабетом, сколіозом та сердечників. Торік рішенням обласної ради ці комунальні заклади стали ліцеями, серед них і санаторна школа-інтернат номер 3, який профіль навчання вона обрала та що змінилося. Далі в сюжеті. Новітня реформа набирає обертів і на Дніпропетровщині. Як по всій країні відбувається трансформація навчальних закладів. За новим законом замість молодшої школи буде початкова. Учні 5-9 вчитимуться у гімназіях, а ось старшокласники – у ліцеях. Тому вже цьогоріч вони не набиратимуть першачків. А ось колишня санаторна школа-інтернат номер 3 на нові освітні рейки перейшла торік. За рішенням облради. У ліцеях школярі отримуватимуть знання за 4 напрямками – від гуманітарних до математичних. Обрав свої 2 профіля і екс-інтернат. Історія нашого закладу пов'язана з медициною, і ми добре розуміємось на здоров'язберігаючих технологіях. Тому вибрали профіль за напрямком фізична культура. І ми маємо сучасний басейн, ми маємо тренажерні, спортивні зали і суспільно-гуманітарний профіль. Тому що досвідчена людина повинна знати багато мов. У колишній санаторній школі мають досвід викладання іноземних мов. Часто організовували мовні табори з носіями. Зараз тут зробили акцент на англійській. У розкладі уроків вона щодня. Поглиблено вивчає цю мову і десятикласник Іван Балакірєв. Хлопець мріє стати журналістом і переконаний, у майбутній професії без знання іноземної не обійтися. Англійська – це доволі важливий предмет у справі журналіста, тому що якщо я, наприклад, вийду за кордон і буду брати інтерв'ю у когось із закордонних зірок або ще в когось, мені потрібно знати буде хоча б не те, що його рідну мову, та хоча б англійську. Рік-два тому я знав лише 3 граматичних часи, а зараз я їх знаю, якщо не в 2, то в 3 чи 4 рази більше точно.
У Юлії Мараховської в ліцеї навчаються дві доньки. Жінка розповідає, вступили, коли він був ще санаторною школою-інтернатом, бо і Софія, і Валерія мали проблеми з хребтом. Зараз заклад змінив профіль, але вона радіє з того, що медична підтримка учнів залишилася. У класах спецпарти, на яких можна слухати уроки лежачі, є басейн та тренажерний зал. У мене діти високі і дуже швидкий був ріст, і в них були проблеми зі сколіозом, і ми по медичним показникам отримали направлення і прийшли до цієї школи. Сколіоз вирівнявся майже, почувається дуже класно, осанка в неї відповідна вже. У ліцеї кажуть, торік першачків вони вже не набирали, але довчать тих, хто зараз у початковій школі. Розробили також стратегію розвитку закладу. З 1 вересня в них буде вже 4 десятих класи. 2 навчатимуться за фізкультурним профілем, 2 – за суспільно-гуманітарним. Зокрема, гуманітарії, окрім англійської, почнуть ґрунтовно опановувати польську та китайську. Їх додадуть до основної програми. Альона Вєтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Війна на трьох – сублімація. Під такою назвою у Дніпрі стартував проєкт для ветеранів АТО та волонтерів. Це цикл зустрічей з тими, хто на власні очі бачив жахи війни, але не зламався і трансформував свої емоції у вірші, музику та картини. Мета проєкту – привернути увагу до проблем, з якими стикаються ті, хто був в зоні бойових дій. Свою збірку поезії про війну презентувала і співорганізаторка проєкту Наталія Гейман. Вона написала її, перебуваючи на сході. Через карантинні обмеження захід пройшов онлайн. Проєкт про те, що переживати війну можна по-своєму. Якщо ви повернулися з війни, якщо ви її бачили, якщо ви переживали посттравматичний синдром, це не означає, що варто прийти додому і сидіти і страждати через це. Можна свої емоції трансформувати в щось позитивне. От якраз сублімація – це про те, що перетворення негативних емоцій, перетворення страху, перетворення своїх болів, свого болю на щось позитивне, на щось конструктивне. Нові можливості для студентів. В Україні стартує 7-й студентський конкурс проєкту «Scholarship». Його грошовий фонд – 84 тисячі гривень. Участь у конкурсі можуть взяти студенти будь-якого українського вишу. Організатори пропонують 4 теми для ґрунтовної аналітичної роботи. У кожній номінації оберуть по 3 переможця. За перше місце конкурсанти отримають 15 тисяч гривень, за друге – 4, за третє – 2 тисячі. Витратити кошти можна на навчання, оплату курсів та тренінгів. Дедлайн подання заявок та своїх робіт – 5 липня. Заявку можна подати або на офіційному сайті scholarship.ua, або на сторінках проєкту на сайтах грантонадавачів. Також можна буде знайти на нашому сайті. Роботи приймаються у форматі Word або Google Docs, але не у листах. Також направляти самі роботи можна на нашу пошту, яка також буде вказана на нашому сайті. Повернулися із медалями. Одне золото і 3 бронзи вибороли дніпровські спортсмени на Кубку України з греко-римської боротьби. На турнірі вперше чемпіонський титул виборов Дмитро Васецький. А ось на третю сходинку п'єдесталу піднялися Володимир Яковлєв, Владислав Вороной і Сергій Омелін. Двоє з них боротимуться за ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо. Подробиці далі в сюжеті. Мить і суперник на килимі. 22-річний борець із Дніпра Дмитро Васецький перебуває на піку своєї спортивної форми. Він єдиний у збірній Дніпропетровщини, хто виграв золоту медаль на Кубку України з греко-римської боротьби. У фіналі вагової категорії до 77 кілограмів він у важкій боротьбі з рахунком 7-6 здолав свого суперника з Харкова. Весь путь на чемпіонаті України був нелегким. Ну, мабуть, перша схватка, тому що боровся з таким іменитим борцом, взрослим, Дмитрием Пешковим. От з ним схватка була тяжела, ну і фінальна схватка, тому що це фінал, і суперник теж був хороший. Фінальна схватка пройшла дуже напряжена, і за що чого довелося побити, мабуть, за великого бажання, мені здається. От це велику роль зіграла, дуже хотілося виграти, і прийшлося десь потерпіти. Натомість один із фаворитів змагань Володимир Яковлев посів на турніри лише третє місце.
У поєдинку за бронзу досвідчений дніпровський борець переміг достроково. Проте спортсмен не дуже зрадів бронзовій медалі. Зізнається, був у гарній формі, але припустився простої помилки у півфіналі. Не виконав установку тренера. За вихід в фінал вийшло, чуть-чуть глупо зробив і програв. Ще одну бронзову нагороду в категорії до 130 кілограмів виборов 26-річний Владислав Вороной. Дворазовий чемпіон Європи несподівано поступився у першій сутичці. Натомість в поєдинку за третє місце переміг суперника з рахунком 8-0. А все через карантин, каже спортсмен. Много ошибок було, вони дуже глупі із-за того, що не було практики в боротьбі, на соревнованнях. Наразі спортсмени двічі на день тренуються в рідному спортивному залі Академії фізичної культури. До нових стартів борців готує Микола Ставрінов. Зараз у нас наступний ліцензійний турнір в початку мая місяця. Ми всі готуємося до нього. У нас два претендента на таких явних – це Вальчевський і Яковлев. От, хто-то із них буде боротися. Вот. Ну, а Мелин и Вороной там уже они дублируют первых номеров. Вже 4 квітня спортсмени поїдуть на тренувальну базу у Конча-Заспі. Там Дмитро Васецький і Володимир Яковлев готуватимуться до відбіркового ліцензійного турніру на Олімпійські ігри в Токіо. Ліцензії розіграють 5 травня в Болгарії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Нагадаю, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. На все добре!